Може так і? Тут 3 мішка. А там, по-моєму, 6 тіл. 7. 7. Це станція Квітнева у Броварському районі Київської області. Тут у ніч проти 5 серпня внаслідок російської атаки загинули 8 людей, які чекали на свій потяг. Зараз на місці працюють слідчі, які документують наслідки російської атаки, а ремонтні бригади відновлюють контактну мережу. Ну я куда-нибудь лучше, ты перебавься там, блядь. Знаете, есть такая поговорка или что, на свою ракету ты никогда не услышишь. Так вот я просто... Сколько ты? Давайте побежим в это. Давайте в угол, давайте вниз. Вот я слышу это. Никто из нас было трое дома. Не слышал ни одного звука. Произошел мгновенный взрыв. То есть завыла тревога. Я говорю, мама, тревога. У нас минус 1 этаж. Уходим. И все, мгновенная ракета. Мгновенная. Вот она просто за секунду, то есть я падаю на пол. Так вы представляете, то есть мы уже отползали на вход в минус 1 этаж, он внутри дома. То есть надо было просто обойти 3 метра, чтобы спуститься вниз по лестнице в этот. Так что, вы знаете, никогда не знала, почему у людей улетают кроссовки, когда их сбивает машина. У меня улетели носки. Вы представляете, я вот с такими босыми носками по стеклу, по всему уже вниз в носки. Вы представляете, как носки могли улететь? Вот так внизу мы сидели и слушали всю эту бомбежку. Ну, это, для девочки, пусть это будет моя самая страшная ночь в этой жизни. Это такой момент. Все начало гореть, прибежали люди, пытались тушить, пока приехали сами пожарные машины, но они гораздо позже приехали. Это первый этаж, который мы хоть как-то смогли подобрать. Это все, что там разбито. Там все разбито. А на второй, честно говоря, даже не советую вам подниматься, потому что вот лестница, там все лежит. Да, с точки зрения безопасности, наверное, не советую. Як ви думаєте, чому Росія почала атакувати логістику? Ну, вы знаете ответ на этот вопрос. Это абсолютно, как это, симметричные меры. Это абсолютно следовало этого ожидать, потому что этот склад, начиная с этого, мусолил им глаза, начиная с 22 года, когда они первый раз его разбили. Радует только одно, что Бог помог, что этот мотор не шандарахнул вот так. А у меня вот здесь бабушка, она не видит, не слышит, и еще такая 140 килограмм большая, не ходит. Я ее в ходунках сюда вот сажу, ну и тут кормлю, все, только завтрак ей дала. И оно как бабахнуло. И, короче, еле вытащили ее. А вот это был этот реактивный шахед, потому что отсюда вечером ребята, которые занимаются этим, потому что многих всех было, я уже их всех не упомню, вот такие мотор вытащили вот здесь. Здесь Это, знаете, не приехали последние. все горело, жесть. Крыша горела, просто дом же высокий. А пожарка сказала, мы не выезжаем, пока не закончится тревога. А что, до этого времени мы все тут сгорим. Ну такое. Ну слава Богу, Бог помог. Не сгорели, будем выкарабкиваться. Верхнє, щоб воно не текло, блядь, тому що, блядь, попробивало, там палки торчать із криші, блядь. У нас оце тільки вікна, оце спереду 3 вікна на балконі і на чердаку 2. І все. Ми чекали цього, що ось будуть сюди бити. Да, що це вийшло, так, звісно, бідним людям це страшно. А потім вже оце в 12 ще не спали, ждала, що ось тривога буде, що щось буде. І так воно і є. Так що.
Ой, Як ви кажете, ви ждали? Як ви розуміли, чому припускали, що мають бути атаки по складах? а почитала, що в Дніпрі продуктові. Думаю, значить, треба нам чекати вже отут. Найшли, Можеш телебачення. найшли Бадіка. Бадіка знайшли. Знайшов, Слава Богу. Да. У мене внук був зі мною. І на другому поверсі ми сиділи так у куточку з ним. Він дуже перелякався, тоді кажу, Матвійчик, давай швиденько у підвал. Він швиденько за свій рюкзачок і летить в підвал. Кажу, да не треба рюкзак. А він, мабуть, в садочку привикши з рюкзачком. Таке, так що це таке. У нас з 23 року є знімки, там камера була. Це. Прилітає одна міна ось сюди, в двір, і вибиває двері на вулицю. Друга падає на асфальт, закриває двері. Да. Красота. Ми відкрили, закрили. 2 міни. Чоловіка вчора день народження був. Ми з сім'єю, з дітками. Син, донька, зять сіли буквально трішки повечеряли. І тут сусід дзвонить. Ми до доньки поїхали. Що тут знову прильот. Приїхали якраз попали на пожежу цю. Тобто ми якраз приїхали, все це на наших очах знімали тут. Нічого. Коли був прильот, котрий підпалив, так? Перший ми приїхали ще тільки у сусідки Світлани розбомбила. А ми приїхали, і поліція охорони приїхала. Ми разом якраз тут були, і був вибух оцей, що підпалив уже майже тут. Добре, що ми не могли нікуди зайти, воно все заклинуло. Так поки що. Так хіба це страшне? Бачите у людей, як страшно, то вже ми якось, знаєте, на це не дуже зважаємо. Вже люди звикли, але ж жалко, шкода, що загиблих багато, бачите, і це ж на цій станції якраз. Майже позавчора вони весь день сюди прицілювались, вони розвідку, я розумію, вели, цими дронами, тому що я на кухні була, я чула, як воно тут, вони літали і збивали їх наші хлопці. Так було і зрозуміло, що вони сюди прилетять. Це ж все-таки помста за те, що ми б'ємо по складам, ми ж стараємося вибивати їм воєнну логістику, так? Ми ж розуміємо, що ми гуманно. То, що в них там люди якісь є вночі, ми ж не знаємо, що вони там повинні бути. Не повинні. А в нас, бачите, люди живуть, тут все прилітає, прям будинки, тут поруч діти, наприклад, маленькі. І дорослі люди, які лежачі. Свята, коли ви будували ці склади? Коли ми купували, тут було добре, тут було поле. Не можна так будувати близько до житлових комплексів, розумієте? Переживемо все, а ви тільки всі живі були, розумієте? Ми за це хвилюємось. Ми такі, що як мурахи, будемо все прибирати знову. Бачите, вони хочуть виснажити українців. Вони хочуть, щоб ми підняли лапки, пішли і просили, пане президент Зеленський, закінчуйте війну на їхніх умовах. Але ж ми не хочемо. Возьми підрей. Взяли. А що ж таке? Вони ціляють, як пінцет.